Спокійно ставимось до нашого життя, як я кажу іноді, да, всі ми колись помремо, але що по нас залишиться? Да, ти будеш залишати цей мір з відчуттям гідності чи з відчуттям негідності, давайте так скажемо. Що ти після себе залишиш? Добру пам'ять, щоб твої діти, твої родичі тобою гордилися, чи як людина, яка просто тупо втекла у найважчий час, найважчу годину для країни, коли гинуть діти. От, реально маленькі діти гинуть. А ти здоровий чоловік, що ти зробив? Втік? Да, круто, крутий ти чоловік, якщо гинуть діти, а ти втік і не намагався когось врятувати. Тому, знаєте, от людська гідність, вона вимірюється ще і нашими вчинками, нашим свідомим вибором. Добровольці завжди високо мотивовані, бо ми чітко для себе визначили, задля чого ми це робимо.